Пусково-резервна котельня розрахована на 6 котлів. Зараз поки що в роботі один. Вона працює на мазуті. Запас мазута порядка десь біля 2000 тонн. Тепло в місті Нетішин підтримується. В межах 50 градусів – це пряма мережева вода і 40 градусів – це зворотня мережева вода. При пікових навантаженнях, наприклад, розбору гарячого водопостачання, температура гарячої води буде понижуватись. Так само і система опалення